Робочі будні Єлизавети Окружко – узгодження документації землеустрою, проведення перерахунків населенню, складання бухгалтерських звітів. Втім, у своєму щільному графіку інженер виробничої служби знаходить час для ще однієї важливої справи. Вже понад 7 років вона займається донорством. І не час від часу, коли виникає потреба, а постійно. Вперше, розповідає, здавала кров для одного свого колеги, який потрапив до лікарні. Сумніви, може, і були, чуть-чуть страшно було, але зараз настільки шагнула медицина вперед, що це все дуже спеціалізовані такі заклади, уважний персонал, тому я вважаю, що це зовсім не страшно. На рік Єлизавета відвідує станцію переливання крові раз у 3-4 місяці. Цього, каже, достатньо, щоб організм встиг відновитися. Дуже багато діточок, больних, там, як бачиш цих мамочок, то серце крові обливається, як вони шукають цю кров, тому що вона їм потрібна постійно для хворих, для наших бійців. Буремні події на сході України підштовхнули не одного співробітника «Полтаватеплоенерго» до донорства. Лише за останній рік до цієї справи долучилося понад 10 осіб. Любов Серченко, яка працює на обласному комунальному підприємстві «Полтаватеплоенерго» оператором котельні, також говорить, не змогла залишитися осторонь. По зову серця ми зрозуміли, що, можливо, наша ота краплинка крові збереже життя якимось тим пораненим бійцям, а я ж як жінка, там же наші чоловіки, діти наші. І треба допомагати, чим можемо ми. Ми не можемо йти воювати, але ми можемо тут допомогти. Про потреби бійців на сході працівники підприємства знають не лише від волонтерів та з екранів телевізорів. Майже 20 їхніх колег або вже пройшли крізь жахіття неоголошеної війни, або ж і зараз знаходяться в зоні проведення АТО. Проте кров не єдине, чим теплоенергетики допомагають нашим захисникам. Власне, ми, працівники, всі мої співробітники, власне, ми що робимо? Печемо пироги, печемо торти, передаємо традиційно полтавські галушки їм. Потім шиємо, дуже багато шили ми в зимній період, з собачої шерсті поясами шили. А от колега пані Любові Валентин Динька вперше здавав кров для потреб інших людей тоді, коли служив у Збройних силах України. У 94-му році отримав навіть посвідчення донора. Потяг до цієї благородної справи він успадкував від своїх батьків. Вони були почесними донорами. До цього прагне і сам Валентин. Добре говорить, що такі благодійні ініціативи знаходять розуміння і підтримку у керівництва підприємства. Підприємство підтримує, додається доповнительні дні до відпуска, вихідні також дають. Підприємство йде на уступки. Відтак, на підприємстві мають надію, що до донорського руху долучатиметься і решта працівників Полтава Теплоенерго. Та сподіваються, що їх приклад надихне і інших свідомих полтавців до участі у цій благородній справі.